Спілкування у Центральному районному суді відбувалося онлайн, оскільки підозрюваний перебуває в слідчому ізоляторі. Це вже третє засідання у справі щодо держзради. Кримінальний процесуальний кодекс України передбачає таке право обвинуваченого, тому не заперечуємо проти злочину. Захист також підтримав клопотання, після чого суддя відправився до дорадчої кімнати для прийняття рішення. Керуючи статтями 314, 369, 372, 376 КПК України, суд ухвалив здійснювати розгляд цього кримінального провадження колегіально судом у складі трьох професійних суддів. З метою формування колегії суддів передати кримінальне провадження до апарату Центрального районного суду міста Миколаєва для здійснення автоматичного визначення членів колегії для розгляду цього кримінального провадження. Нагадаємо, правоохоронці встановили, що 14 січня підозрюваний намагався у власній квартирі дізнатися у знайомого військовослужбовця інформацію про особовий склад військової частини та пропонував за це гроші. Правоохоронці також встановили факт спілкування чоловіка із громадянами РФ. Затримано підозрюваного 1 березня. Наразі йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.